П'ять смертей, 79 нових випадків ковіду. На Тернопільщині фіксують нові смерті від коронавірусу. Хвороба забрала життя чотирьох жителів Тернопільського району і одного тернополянина. Всього в Україні за добу виявили 1804 хворих на ковід-19. Найбільше випадків у Києві, Львівській, Київській та Полтавській областях. Від ускладнень померли 114 українців, а 2537 одужали. Крім того, 1 і 2 січня в Україні не зробили жодного щеплення проти коронавірусу, оскільки пункти і. Центри вакцинації були закриті, Від сьогодні вони працюють за звичайним розкладом.